Слабосолену рибу в магазині не купляю, готую сама, тому що цей рецепт ідеальний. Рибу просушуємо з усіх сторін паперовим рушничком, з'єднуємо сілі цукор, посипаємо суміш солі з солю, цукром і рибку, робимо її легенький масажик, викладаємо її в контейнер або форму, накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник. Після зливаємо зайву вологу, знову просушуємо і можна смакувати. Смачного вам!